Рамзан Кадиров перебуває у передсмертному стані і вже не розмовляє. Про це заявляють чеченські опозиційні джерела. Водночас ЗМІ Кадирова поки і не підтверджували, але й не спростовували цю інформацію. А от син ватажка тік-ток військ Адам Кадиров написав пост у соцмережах. У дописі він просить, щоб його батька беріг Всевишній. Крім того, самого Рамзана Кадирова уже кілька днів не бачили на публіці. Нагадаю, видання «Більд» ще кілька місяців тому писало, що у нього серйозні проблеми з нирками. Чи будуть приховувати смерть Кадирова, як це, до прикладу, робили із Делімхановим, тому що досі немає жодної інформації, не виходить він на публіку. Чи потрібно це комусь буде? Якщо Кадиров помре, то це дуже багато що змінить на Північному Кавказі, тому що якби він не підготував свого сина до повної заміни, щоб передати умовно там регіональний цей трон. І не дай Боже, щоб у них там почалась заваруха між собою, між кланами, тейпами, і таким чином ще було послаблено. Тому що якщо був би живий Кадиров, коли все в Росії почне рушитись, і, наприклад, в Москві приходить той хазяїн замість Путіна, який нелояльний до Кадирова, Кадиров буде перший, хто знову ж відокремиться від Росії і може зробити такий парад суверенітетів для національних республік, в першу чергу мусульманських. Да? Там 5 республік на Північному Кавказі, передусім Чечня, Дагестан, Інгушетія, Кабардино-Балкарія, Карачаєво-Черкесія, де, скажімо, мусульманського населення набагато більше, ніж російського. Плюс тоді можуть посипатись Татарстан, Башкортостан, Чувашія, де теж там паритетно десь 50 на 50, але все-таки там може щось бути. Я маю на увазі 50 на 50, 50% там мусульман, 50% русських. Але принаймні Північний Кавказ може зробити отаку штуку. Але якщо не буде Кадирова, то це вже буде зробити важче, тому що Адам дуже молодий ще, щоб управляти, щоб його визнали аксакали, старішини, щоб визвали тейп, щоб старішини тейпів його визнали. Тобто тут все так неоднозначно. Але якщо Кадиров помре, то це ситуацію там на Кавказі ще більше там зробить неочікуваною.